Наталія Могилевська, зокрема, долучилася до психологічного тренінгу в Запоріжжі для переселенців і вчила так долати співом травму війни. Тут щодня надають екстрену психологічну допомогу переселенцям із Маріуполя та Запорізької області. Хтось втратив близьких, дім, роботу, інші – все і одразу. Як знайти в собі сили жити далі? Змучені обличчя світлішають, залом лунає сміх. Співачка Наталія Могилевська ставить тренінг на музичну паузу. Ой, у лишневому садку том залива в'єбе. Так би ти просто видихнув, а тут ти, блін, розтягував. По-свійськи ділиться досвідом, як пісні, а насамперед правильне дихання, допомагають впоратися зі стресом. Обнялися, є голос, немає, баян, нема, немає значення взагалі. Як наші батьки співали. Всі хором, чом ти не прийшов, давайте спробуємо. Як місяць ішов. Маріуполь для співачки – особиста трагедія. Там до вторгнення російських військ проживала сім'я рідного дяді. Розбомбили той будинок, вбили дядю, його поховали в тих трояндах, які я більш за все в садочку любила. Анастасія Олег розповідає артистці, що пережили маріупольці. У підвалі будинку, де мешкала Настя із сином-підлітком і літніми батьками, їм не вистачило місця. Авіанальоти перечікували на підлозі у коридорі. Для мене найстрашніше такі були літаки. Це було найстрашніше, бо я чую, як він летить. А куди вони ще збрасували бомби? І бомби, і ракети. Страх був тоді, коли я вночі стояла над сплячою дитиною. Я все дрижала. Я просто не розуміла, що я маю зробити, щоб його врятувати. Я приїхала, в мене повністю сиве волосся. Я О, от, а я, у мене вся родня в Нововасилівці. Саме такі зустрічі, упевнена зірка, показують надважливість психологічної підтримки постраждалих у війні. Першим цей напрямок в країні почав розвивати благодійний фонд Ріната Ахметова. Вже 8 років він допомагає мирним жителям подолати травму війни. Для таких людей, для переселенців, фонд Ріната Ахметова, величезні молодці, зробили психологічну безкоштовну підтримку, такі мобільні бригади психологів, які виїжджають на місця і дають механізми, алгоритми, дуже прості і зрозумілі людям, як з цим справлятися. З початку війни отримали допомогу 86 тисяч людей. Уявіть собі, що відбувається зараз з Україною. І уявіть собі, яка це допомога. Молодці. Якщо вам необхідна підтримка, дізнатися про дату проведення та місце консультації психологів можна у соціальних мережах фонду. Оксана Корчма, Олександр Шишман, Олександр Ратушний. Марафон «Єдині новини».